Українська діаспора у Польщі не лише не забуває про свою етнічну батьківщину, але й робить усе можливе, аби якомога більше громадян Польщі дізналися про нашу державу. Сприяють поширенню знань про українську культуру, звичаї, традиції і Дні України у Польщі. Продовжує тему репортаж із Щеціна. Це свято ось уже 18-й рік поспіль організовує Товариство українців у Польщі. Воно відбувається у замку князів Поморських у місті Щецін. До речі, саме тут народилася російська імператриця Катерина ІІ, за наказом якої було зруйновано козацьку державу Запорізьку Січ. Тепер у цьому замку тріумфує українська культура. Хай лише три дні, але щороку тут лунає українська пісня, милує око вишивка і звучить українська мова. Усе це завдяки ентузіастам, членам Щецінського відділення об'єднання українців у Польщі, яке очолює етнічний українець Іван Сирник. Його родину переселили на північ Польщі під час операції «Вісла». Зберегти українську ідентичність, світогляд, культуру і релігію – то є головне завдання очолюваного ним товариства і днів української культури. Хочемо всім показати велику культуру України, багату культуру України. Це всіх районів. Урочисто відкривали Дні української культури саме наші гвіздецькі діти. Колектив «Струмочок Покуття» вперше виступає за кордоном. Готувалися, спеціально шили костюми, підбирали репертуар. Сьогодні гвіздецька школа мистецтв вперше презентує в Європі, можна сказати, свої досягнення, ті, які ми показували на наших теренах, в нашій державі. І, власне, діти з великим захопленням цю поїздку сприйняли. Було залучено батьків максимально і спонсорів. Сюди ми привезли твори насамперед нашого українського композитора Лисаковського «Думи мої», вальс Михайла Тимофієва «Нашого земляка» «Чарівний край», також Баха фрагмент селянської кантати. Ми всі дуже під таким враженням, дуже гарним. А звичайно, ми хвилюємося, всі хвилюємося, бо ми представляємо нашу Україну і ми маємо гідно це зробити. Маленьким скрипалям аплодувало поважне товариство. Консули з 8 європейських країн, влада Щеціна та Західного Помор'я. Слід зауважити, що об'єднання українців у Щеціні готує не лише фестиваль української культури. Нещодавно 200 дітей, в тому числі із Коломийщини, отримали подарунки. Також влітку 120 дітей з України відпочиватимуть у Щеціні на Балтійському морі. Ними теж опікуватиметься українське товариство.